Кейт Хадсон і Меттью Беламі більше не разом. Закордонні ЗМІ повідомляють, в особистому житті зірки фільму «Як позбутися хлопця за 10 днів» відбулись серйозні зміни. Актриса розірвала заручини зі своїм нареченим та знайшла нову любов. Представник 35-річної Хадсон зробив гучну заяву. Кейт і Меттью вже давно живуть окремо, однак вони і надалі залишаються близькими друзями та мають намір разом виховувати сина. Не вірити його словам немає сенсу, адже екс-закохані нещодавно були помічені на заході матері Хадсон Голді Хоун, де вони дружелюбно спілкувалися і не давали нікому засумніватися у своїх стосунках. Нагадаємо, Кейт і Меттью почали зустрічатися у 2010 році і вже у січні 11-го оголосили, що чекають дитину. Для того, щоб разом виховувати сина, пара придбала розкішний маєток у Малібу. Та попри таку злагоду, до весілля справа так і не дійшла. Цікаво, що після розставання із Беламі зірка недовго залишалась самотньою. Подейкують, що зараз Кейт зустрічається зі своїм викладачем. Дерек Хафф та американська актриса познайомились під час занять танцями і тривалий час були виключно друзями. Але тепер у пресі усе частіше з'являється інформація про те, що їхні стосунки стрімко розвиваються. Ходять чутки, що Хадсон уже навіть переїхала до Хафа. В одному інтерв'ю знаменитість зізналась: «Моє серце насправді належить сучасному джазу, але останнім часом мені дуже подобається танцювати бальні танці із Дереком. Це справжній вибух», – розповіла Кейт. Схоже, білявка закружляла не лише у танку, а й у власних відносинах. Новим приводом для палкої дискусії на тему «Джордж Клуні стане батьком» стали неоднозначні фото його дружини Амаль, що з'явились учора в мережі. На них новоспечена місіс Клуні притримує помітно кругленький живіт. І поки шоу-бізнесові видання майоріють сенсаційними заголовками, офіційний представник актора не втомлюється запевняти. Інформація про те, що молодята чекають на первістка – це ніщо інше, як чутки. Репортерам не раз вдавалось фотографувати нібито кругленький животик Амаль. І кожен раз представники ЗМІ запевняли, наречена актора стане матір'ю. Змінювали лише місяць вагітності. Злі язики будували здогади, що майбутня дитина і стала тією причиною, із якої Клуні зважився порушити обітницю безшлюбності. Також з'являлися повідомлення, що подружжя дійсно замислюється про спадкоємців, але до народження власної дитини хочуть усиновити сироту із Сирії. Жодну з чуток офіційна пара не підтвердила, тож залишається лише здогадуватись, коли головний екс-холостяк Голлівуда стане батьком.